плебісцитах. Олег Саакян, політолог, долучається до нас. Олеже, вітаю, доброго вечора. Вітаю, доброго здоров'я. Обговорюємо мету і взагалі, ну, ця провокаційна інформація, я так розумію, що вона може і не здійснитися щодо проведення виборів в ОРДЛО, що накладе велику тінь і на Росію. Тобто, навіщо це все робиться, ці заяви, і на кого вони направлені? Ну, направду, тут можна знайти декілька логік. З одного боку, якщо брати стратегічно, то це тактика тисячі порізів, коли кожен з порізів, в принципі, не є смертельним, але ворог стікає просто від втрати крові. Росія розширює для себе поле можливого. А такими от дрібними кроками до того це проведення виборів, наприклад, в Криму, в парламент, яке світ засудив, але симетричних кроків не зробив, наприклад, як невизнання виборів в цілому до уряду, до російського парламенту, поруч з президентськими виборами тощо. Тобто Росія таким чином демонструє, що вона може робити все, що захоче, і, в принципі, реакції жорсткої на це не буде. І потім, коли вони не роблять якихось підлянок, то, в принципі, це вже видається майже як чеснота. От бачите, Росія нічого не саботує і, в принципі, може бути конструктивним партнером. Інша справа, що зараз контекст дуже серйозно змінився міжнародний, і на тлі цілої низки зухвалих кроків в двохсторонніх, причому, ситуаціях по кожній практично західних країн. Це Франція, наприклад, там підтримка жовтих жилетів, або Німеччина, ситуація з Навальним і, скажімо, агресивні дії Російської Федерації по відношенню до Німеччини в цьому контексті. Чехія зараз на слуху. Це створило жорсткий контекст, в якому зараз ця логіка, вона не спрацьовує. А також це, звісно, вони цим питанням вирішують для себе і внутрішні політичні проблеми. Кудись потрібно каналізувати цих пасіонарів частково раз. Два, таким чином, скільки голосів буде на окупованому сході України, ніхто ж ніколи не підрахує, ніхто не буде знати. Там можна малювати все, що завгодно, і таким чином собі підтягнути трішки відсоток. А плюс можна провести когось з ура патріотичних флагках, беремо так званих там ветеранів в лапках, тобто бойовиків зі Сходу, і це може також додати трішки балів в цілому по Росії, або правлячій партії, або таким чином провести якогось сателіта собі політичну силу там з умовним Захаром Клєпіним до Думи. Тобто це виключно питання внутрішньої політики і певні елементи зовнішньої стратегії, яка була заявлена ще до того і по інерції залишається. Пане Леже, просто ми так просто і легко коментуємо цю ситуацію, яка відбувається на окупованих територіях. Україна не чує і робить свої дії. А логічне завершення, чи кінець цьому всьому має якийсь бути? Чи це світ експериментує, даючи такий дозвіл Росії? Що можна чекати від цього? Коли йому буде кінець? Який сценарій? Ну, направду, кінця в найближчий час точно не очікується, тому що світ все ще не готовий до певних жорстких кроків і адекватних кроків на російські провокації. І багато в чому тут Захід стримує і внутрішня електоральна ситуація, знову була, з іншого боку, і страх можливої серйозної кризи всередині самої Росії, тому що таким чином можна отримати колосальний театр бойових дій, метафорично, серед геополітичних, політичних, внутрішньо, так і прямих військових цілої низки гарячих конфліктів по Середній Азії, по Дальньому Сходу. Зокрема, це зіграє в пас Китаю. Тому, звісно, от, хто очікує того, що Захід дочавить Росію чи візьме її в зашморг, звісно, цього не буде. Але вимотування і Росії, і заганяння її в коридор конструктивності, звісно, буде продовжуватися. І, в принципі, в останніх доповідях американських аналітиків інститутів, які готують аналіз для американської влади, там чітко зазначається, що Росія – це згасаюча геополітична сила. Тобто її так і розцінюють. Як країна, яка згасає, їй просто потрібно виставляти пропорції і зменшувати негатив. Тому в цьому випадку нам потрібно готуватися до, бути готовим, верніше, до середньострокової перспективи протистояння з Росією, до того, що цих конвульсій ще буде на нашому віку. А от те, що зазначив пан Гармаш в коментарі 4 каналу, що, можливо, це така ідея Росії з різних боків намагатися змусити нас вийти з Мінську. Вони дійсно в цьому зацікавлені, щоб саме ми зробили і готові на будь-які провокації, навіть такі, ну, дивні відверті, які на них кладе тінь?
Звісно, але я не думаю, що просто саме ця ситуація є достатньо для того, щоб Україна, умовно, української влади здали нерви, і ми сказали, що Мінськ не працює, виходимо. Ні, зараз йде змагання дійсно за те, хто фактично вийде з Мінська першим. І він не задовільняє ні Україну, ні Російську Федерацію. Росія його, навіть в тій частині, яка була плюс-мінус імплементаційно, вона просто знищила і сам Мінський простір для можливості його реалізації. Нагадаю, що кордон, який сьогодні є у вигляді лінії зіткнення, він абсолютно інакші контури має в домовленостях мінських. Ситуація з паспортизацією, з веденням рублевої зони, з освітніми програмами, з закриттям КПВВ і знищенням можливостей взаємодії окупованих територій з підконтрольними через міграцію населення. Тобто все це Росія зробила, і таким чином вона фактично дезінтегровує де-факто території і знищує саму можливість імплементації Мінська. Тому, звісно ж, для них важливо було б власні кроки списати на Україну. А те, що до нормандського формату пропонує Україна долучити Сполучені Штати, Велику Британію, це розумно? Це доцільно? Врятує нас? Чи треба все-таки якось намагатися від Росії переформатування того самого мінського формату і поставити її якось на коліна, аби вона його виконувала? Процес ініціювання розширення формату і долучення Штатів і Великобританії, він корисний самим процесом. Скоріше за все, результату не відбудеться, тому що Російська Федерація в цьому не зацікавлена, а без Російської Федерації це робити не має жодного сенсу, це буде просто символічний певний крок, який не створить жодних додаткових механізмів. Тому що Сполучені Штати, направду, вже певним чином до нормандського формату долучення, пам'ятаємо формат Курта Волкера і взаємодії з Росією по цій вертикалі узгодження своїх кроків з нормандською четвіркою з Україною. Тобто вони присутні в цьому процесі. По Британії тут трішки складніше, вони набагато асиметричніше, скажімо, присутні в перемовних процесах і їх напряму немає. Але я би зараз не шукав би такого собі фетишизму, що от можна когось кудись додати і це виправить проблеми. Російська агресія, вона стала наслідком а. шовіністичної ідеології всередині Росії Рівзянівської, б. Скажімо, провокативного вакууму у міжнародній колективній системі безпеки, який фактично цей вакуум створив можливості для того, щоб Росія ними скористалася. І, відповідно, поки не буде знайдено системних відповідей на подібний характер політики, який продемонструвала Росія, ми будемо бачити, і Росію, б, ще інші суб'єкти, які будуть робити так само. Бачимо, як Туреччина зараз, як має амбіцію регіонального лідера вже і у військовому плані, і приймає участь в різних конфліктах. А по інших країнах активізація палестино-ізраїльського конфлікту, по Тайваню також ситуація доволі загрозлива. Тобто ціла низка точок конфлікту, в яких все більше суб'єктів будуть намагатися користатися цією слабкістю міжнародної системи. Тому в нормандському форматі, кого б туди не долучати, вирішити весь цей комплекс питань просто неможливо. Там немає для цього інструментів. І наостанок, просто враховуючи те, що завершується вже інформаційна година, але дуже багато ми присвятили уваги саме справі Медведчука, і тут лунали різні думки, навіть від політиків, що можливо тут є теж певний інтерес таким чином натиснути на Володимира Путіна. От наскільки це замішано настільки глибоко і широко ідея в нашої влади боротися з п'ятою колоною, а ще й використатися на користь вирішення проблеми на сході? Я думаю, що це ситуація зараз на перший погляд виглядає як він-він. Електорально Зеленський від цього виграє. П'яту колону зменшує, відповідно, зменшує можливості, зокрема, і дискредитовувати себе, дискредитовувати Україну, що також нібито він. І третє, звісно, це стає певним перемінною в складному рівнянні російсько-українських відносин. І певного обміну цієї ситуації, або самого Медведчука. Інша справа, що ризики значно зростають, і я би дуже хотів вірити, що українська влада чітко усвідомлює, в яку боротьбу вони в'язалися, і які ризики її зараз актуалізуються. Дякую вам дуже, за так стисло, і все по суті. Олексій Акян, політолог, завершує цю інформаційну годину, і також протягом дня